Людина – істота соціальна. Практично всі ми шукаємо, з ким би можна було поговорити, посміятися, посумувати. Практично всі прагнуть кохання або дружби. Коли одна із знайомих дала дівчині номер свого двоюрідного брата, 15-річна Аліна хотіла лише зав'язати дружбу з цікавим хлопцем. Проте вона не підозрювала, що звичайні телефонні розмови призведуть до непередбачуваних наслідків. Вже зовсім скоро вона тремтіла від страху у своїй квартирі, а її колишній телефонний співрозмовник наяву приставляв до її горла ножа. Все почалося буденно. Дівчина та її новий знайомий почали спілкуватися телефоном. Хлопець говорив, що мешкає в Володимирі-Волинському, що зараз у нього проблеми в сім'ї, але як тільки він їх вирішить, то приїде в гості. Проблеми у 24-річного юнака справді були. Він сидів за ґратами. За розбійний напад. За весь час спілкування з 15-річною дівчиною про це він не казав жодного разу. Коли правда таки виплила, хлопець став переконувати співрозмовницю, що його підставили і він невинний. Спілкування продовжилося, але Аліна вже не хотіла з хлопцем навіть дружити. Та було вже пізно. Коли тюремний термін збіг, хлопець, як і обіцяв, приїхав у гості до дівчини. Він захотів приїхати. Він приїхав, я сказав, що я з тобою далі спілкуватися не хочу, і він сказав добре. Проте дзвонити Аліні хлопець не перестав. Все набивався у гості. Не проходило жодного дня без його наполегливих дзвінків до дівчини та її старшої сестри. Черговий раз він зателефонував та почав відверто погрожувати. Сестри злякалися. Аліна побігла викликати міліцію, але було пізно. Коли дівчина поверталася, в під'їзді на неї вже чекав її телефонний друг з ножем у руці. Він затягнув дівчину до квартири. Вдома була ще її старша сестра. Він хотів мене зарізати, щоб я з ним не хотіла далі общатися. Він сказав, що в нього злості на мене дуже багато. У цей час до квартири якраз увійшли міліціонери. Чоловік, значить, циганської національності, одною рукою тримав дівчинку за шию, а другою підставив ножа. Хлопець забився з 15-річною дівчиною в куток та став кричати, що заріже її, якщо хтось до нього підійде. Вони хотіли підійти, але він сказав, якщо хтось підійде, то він мене заріже. Вони не могли не підійти, нічого не зробити. Тоді міліціонери стали говорити з нападником, відволікати його. Робили все, аби ніж в його руці знаходився якомога далі від горла дівчини. Ми почали його умовляти, щоб пустив ножа, пустив... Дівчинку сьогодні відпустив, що поїдеш додому і все. Його заговарювали, йому розказували, що там колись в них було, що як до чого там. Йому зуби заговарювали, я так скажу. У цей момент 15-річній дівчині стало погано, вона ледь не втратила свідомість. Стала благати нападника дозволити їй вийти і випити води. Як не дивно, хлопець дівчину відпустив, але тільки-но вона вискочила на двір, ніж опинився біля горла її сестри. Хлопець вимагав, щоб міліціонери викликали йому таксі та дали гроші на квитки на поїзд до Володимира-Волинського. На всі умови правоохоронці погодилися, тільки сказали, що самі відвезуть хлопця на вокзал. Разом із жертвою 24-річний парубок спустився вниз. Сідаючи в машину, хлопець на секунду відволікся. Цим миттєво і скористалися правоохоронці. На секунду він трошки його увагу відвернув, як сідати на що. Скориставшись неуважністю, я схопив його за руку і другою рукою схватив за ножа. У боротьбі з молодиком міліціонер порізав собі руку, проте таки зміг вирвати зброю у злочинця. А далі на допомогу прийшли інші правоохоронці. Дівчина-заручниця не постраждала. Наразі колишній ув'язнений знову у СІЗО та знову чекає на суд. Дівчата ледь оговталися від пережитого. 15-річна Аліна просто хотіла знайти нового друга. Дівчина прагнула уваги. Вона не знала, хто саме по інший бік телефонного дроту, і не могла знати. Знайомство по телефону – це романтично і цікаво, і не можна звинувачувати молоду дівчину в її бажанні спілкуватися. Проте прагнення знайти друга таким чином, як показує практика, може закінчитись досить трагічно. На улице ж вы не подойдете к человеку, вы ж не начнете искать круг интересов на улице, там где-то в транспорте или еще. Сейчас люди очень заняты, у кого-то работа, учеба, не всегда хватает времени. Если вот нет уже вариантов познакомиться вживую, тогда такие варианты обычно люди рассматривают. Проще знакомиться, не видя глаза человека, в общем-то, а слышать только голос. Поэтому так.
Правоохоронці радять уникати так званих телефонних знайомств, оскільки це може бути достатньо небезпечно, адже такий формат спілкування можуть використовувати зловмисники, особи, які здатні вчинити і шахрайські дії, пограбування або багато чого іншого. Адже спілкуючись по телефону з незнайомою людиною, ви ніколи не можете, напевне, знати, з ким ви спілкуєтесь, не можете оцінити ані людські якості співрозмовника, ані його наміри, і дуже легко потрапити в оману. Особливо це стосується неповнолітніх, а також підлітків, тому ми просимо батьків роз'яснювати своїм дітям, що знайомства за телефоном можуть бути досить небезпечними і їх потрібно уникати. Огромное количество девушек забывает о том, что может быть угроза для ее жизни и здоровья, и страх одиночества перебивает страх за свою жизнь. Сейчас у людей есть огромный дефицит общения, и даже вот эти вот социальные сети и суррогаты этого не заменяют. Поэтому девушки, им хочется какого-то общения, им хочется быть востребованными, им хочется того, чтобы их красота была признана, и поэтому они, к сожалению, соглашаются и на такие, нехорошие знакомства тоже.